300 долларов, так, 300 долларов. И после того момента на корпоративах я не выступал. Но клуб, я вам скажу, ну такой гадюшник. САС пришел так же феерично, как и ушел. Вот воно, гасло педофіла. Що ви, як ви взяли? Чекай, Дмитрович, я включив мікрофон, Дмитрович. А тепер? О, Дмитрович. Давайте, може, назвемося шоу Дмитровича. Блять, креативний підход. Ну то хіба ти хоч. Ти думаєш, що хватить нам зривати чарти популярності, да? Я приєдную його. А ми тільки троє? Ми тільки троє, чи що? Все? Більш нікого не буде? Тобто, типа, тобі, ну, тобі мало цих от наших топ-1, топ-2 вкладці популярності на Ютубі, да? Ти хочеш, типа, наше шоу, хочеш ще їдати нахуй. Привіт всім! О, добрий день! Лєра вже приєднується. О, дякую за камеру горизонтальну. Лєра приєднується, секунду. Сейчас, подождите, я пытаюсь ее как-то установить. Юра, ты на кордоні, бо ти їдеш геть з країни. Не-не-не, я убежал от детей, все очень просто. Потому что здесь бы начался апокалипсис, если бы я был дома. Поэтому я сижу в машине, и я отъехал на пару километров, чтобы они не нашли. Прикольно, короче, якби після шоу потім Юрі жінка дзвонить, типа, а ви не знаєте, де Юра? Ні, класно, що він від'їхав аж на перед вам. Саме прикольно буде, що типа, жінка запитається, Юра, де ти був? Каже, я в YouTube-шоу знімався, але в нас настільки поки що не так багато переглядів, що вона не знайде нас. Ніде, ніде не знайде нас, так? Ні, до речі, я то питання всім задаю. Юр, а ти чув щось про наше шоу? Ти його бачив? Ні, от, звісно. Звісно, ні. Це ото ж наш середньостатистичний гість, який цікавиться нашою передачою, дуже цікавий. Це я, да. Ну ви мені, давайте так, ви мені в двох словах розкажіть, що тут і все, і я, типа, ваш глядач на віки. Значить, краще, якщо я не помиляюся, Юра, ти ж радіоведучим ще працював, чи ще працюєш? Було діло коли-то, було все. І, типа, дуже прикольно, коли запрошуєш людину, яка має оцей досвід, типа, медійного ведучого, і якщо в якийсь момент наше шоу буде заходити в тупік, то ти такий, ну окей, я його якось витягну, а зараз щось придумаю. Ні, я в любові... Так, сьогодні в кінці радості в тепла, місцями хмарно з проясненнями. Либо я скажу, а зараз ми слухаємо трек. Тоді ти просто показуєш пальцем, я починаю співати будь-який трек, типу там. Давай. Чоловік з другого екрану що-то говорить. Просто Лера Закарпаття, у них там свій інтернет-коннекшн, і час від часу вона буде переривати всю нашу розмову невідомими звуками, об'їжджатися на нас і відключатися геть. Це є фішка нашого шоу. А я поняв, ви замітили, кожен раз, як в неї включається камера, вона улибається і тішиться, вау, в мене є камера, і відключається далі. Ось ви мене не видите. Бачимо, ми тебе дуже добре бачимо, Лера. Але ми зараз, Лера, дай ми поговоримо. Так, ми з Юрою хочемо поговорити. Добре? Лер, можна і з тобою говорити. Давай, поємо пісню. У нас є Лера і своя пісня. Ти знаєш, що я була у тебе на виставі? А, да, знаю, звісно. Ти знаєш, бо ти зі мною говорив. Я пам'ятаю. Все, вообще отлично. А ты знаешь, что у нас есть с тобой песня, которую мы спеваем всегда, когда видимся? Конечно. Какая? «Ще не умерла Украина». Нет, мы поем всегда с тобой «Ранеточку». Я такой, какая я есть. Нет, тоже нет. «Мокрая капает с неба, мокрые кроссы». Ай, нет? Ах ты, елки-палки. Если бы мне платили каждый раз... Я би бомжувала, звідти раз я би була найбідніша із людей. Все, дуже добре. Вокальна рубрика перейшла. А, до речі, то саме важливе. Юра, ти всіх знаєш, правильно тут? Всіх знаєш, правильно? Леру знаєш? Ні, Леру, тебе і все.
Все, хто шатає? Дивимося. І от хлопчина, ні, давай з леді почнемо. Ця дівчинка, це є Аня, Аня стендап-комік, Аня резидент нашого стендап-клубу. А це так. Бодя, Бодя, він теж резидент стендап-клубу і ще й лікар. Ага. То есть, если, Аня, я понял, если кому-то во время просто... эфира станет плохо, да, то нам то будет... Я не поможу. Ну там, ты скажешь, давай, два пальца, бери два пальца. Бери два пальца и звони 103. Тренда. І сьогодні ми покликали людину, якій ми будемо дуже вдячні, якщо вона колись десь пропіарить нас. А якщо навіть і не пропіарить, але їй просто не буде соромно згадувати, що вона з нами була, ми будемо йому дуже вдячні. Це Юра Громовий, він попросив його представляти, Юрій Іванович. Це мало того, що це результат «Мама хохотала», мало того, що це радіоведучий, мало того, що це актор. Він ще стендап-комік, ви могли його і в такій постаті бачити. І сьогодні він втік з дому від дітей, від дружини. Бачите, в машині сижу. Сидить в своїй машині, не в будь-яку забіг, в свою машину. І буде з нами сьогодні ціле шоу. Юра, ми тобі дуже вдячні, то тобі від нас оплески. Блін, треба от цією рукою говорити. А то той, коли я щось роблю, то ніфіга не видно. А можна розказувати от то, що між нами було, або краще не треба? Обов'язково треба. Це шоу, типа, відкриті до Всесвіту, чи як? Ну, майже так, майже то саме. Ні-ні, якщо є щось цікаве, історія з Лерою, будь ласка, ми б хотіли її почути. Конечно. Лера, ти вспомниш наші отношения, коли ми з тобою шли по Львову? Ну, да. Помнишь, да? Ти сказала, давай ще півка візьмем. Я сказав, то може хватит. Ти сказала, это я знаю хорошее местечко, тут вообще по 2,50 пива. А это в то время, когда доллар был по 60, да? Да. Помнишь, этот момент, да? Вот это еще помню. Когда мы уже вышли с Патрушков, уже дальше слабо помните. Боже, как такая история. Лолан дивилась, а хуйня. Ладно, возвращаемся в эфир, я понял, да. Не, а мне, если честно, мне так стало цікаво, чем эта история завершилась. А она такая завершилась, как все эти истории, типа, с разряду... я далі не пам'ятаю, що було. О, це я завершив? Ні, я пам'ятаю, що було. Ні, я пам'ятаю, що було. Я тоді... І чим завершився тоді... цей вечір? Лера лягла спати, а я шукав 4 часа білет на поїзд, на автобус, хоч на Блаблакар, хоч як-то уїхати з Львова. Ну, короче, а Лера молодец, она сказала, да ты лягай, а рану найдешь. И почему я ее послушал, я не понимаю. Ну, вот надо было, вот женский взгляд был точно. Я 4, сука, конченых часа ищу, блядь, этот самый билет, как уехать со Львова. Причем один козел, короче, на Блаблакаре подъехал на автобусе двухэтажном, забит напрочь. А я говорю, а что же вы мне это самое, что же вы мне вызвали, сказали, что можно, есть места, он говорит... Ну то все, я говорю, так, давайте мне деньги на такси, он дает мне деньги, я говорю, давайте шей на пиво. Он дает мне на пиво, я сел и уехал. Ты бираешь такси и едешь до Леры пить пиво. Да так и было. Він вернулся. Но Лера спит, да. Ну это приятно, Лера это та девчина, за которой хочется провести час и выпить, это круто. И... Да. А тепер дивись, тут просто тобі буде важко в це повірити, але ми до кожного ефіру готуємось, і ми накидали для тебе пару запитань. Що раз є? В житті такого є, що ти просто забив болт на то, що в тебе на голові. Карантин. Типа можеш не стрихтися, ай. Ні, ну так, да, звісно. А куда? Я выхожу, у меня тут полиция кругом, они говорят, дома сиди, я иду домой, все. А может, в них в кармане есть ножничка, ты же не знаешь. Насправді, це було би дуже круто, якби ти сидів зараз в машині, тобі постукали в вікно і сказали, йдіть, будь ласка, додому. І ми такі, ну що ж, у нас сьогодні трошки коротший ефір, ніж зазвичай. Ну, було прикольно. Юра Громовой! Лера говорила про те, що може в офіцерів є ножнички, якщо ви, коротше, знаєш, оці патрульні барбершопери такі, коротше. Вони їздять на тих машинах і такі, ну, нарушають. Кай, так вже все, барбершопи вже працюють. Ти, якщо хочеш, можеш піти. Така запись.
А запись. Там вот, же запись. Сейчас расписано на 700 лет вперед. Ну, я якби встиг. Ну, ти бачиш, як ти це саме. Я не те, що. Я вам ще більше скажу, у мене до недавнього часу були ще такі мінуси. Такі. Це понімаєш, це взагалі. Юра готувався до нашого шоу. Я не знаю, то дівчата помітили. Мені здалося, що ти виглядаєш круто. Слухай, Юра, давай я отак. Так нормально? Ні, то взагалі. До речі, чекай, а скільки тобі років? Тому що я поняв, що цифра, там навіть не цифра, число доволі немаленьке, але виглядаєш ти так, що тобі до 30. Скільки тобі в натурі років? Ну, він виглядає на 36 років. О, то бачиш, як він нагадав. Тобі 36? Да. От, а тепер важливе запитання. В період карантину, як зараз описати шоу «Мама хахатала»? На якому він, на якій він стадії? Що робить? Шоу «Мама хахатала»? Що робить? Да. Як і всі? Нічого. Нічого. Віку до мами хохотали. Я теж не понял этот люфтик, как это произошло. Типа, я маю задати, я маю задати заготовлені питання. Ну, а я почну. Вот. Ні, та мені понравилось. Типа, Юра, ти знаєш, я возраст 36, так вот, а где ти храниш деньги? Це було прям связано, это все было, это как-то... Возможно, первый вопрос должен был меня открыть, типа, миру, понимаете? 36, да, а что там на Махатал? Типа, Юра, тобі 36, а здесь были, типа, рогань? Рог. На рог. Да, да, кажи. Лишь мені напоминає родича, який дуже-дуже давно после армии пропав без вісті. Та ну! І зараз він накрився, і ми не можемо оприділити, чи ми раді його видіти. Бойся, взагалі, таке, що з ним произойшло, не? Ну так, да, так, да, це ж якраз він. В якому році ти казала, в 73-му пропав? Це десь прическа оттуда, чесно. Ей, що ж ми почали? Повертаємося в корні? Було би ще дуже смішно, якби Юра потім виявився, що це прикол. Що насправді Юра не має ні квартири, ні дружини, ні сім'ї, в нього є тільки машина. І він всім розказує, я просто з хати сів в машину. От. І а тут насправді він... Дружина, так, да, тут. Ти такий, типу, чувак. Ні, ми чого хотіли, тому що типу, в нас більшість аудиторії, а в нашого проєкту є аудиторія, це люди, які цікавляться гумором, гумористичними проєктами і, ну, в загальному, чим займаються гумористи на карантині. А коротше, ну, типу, чим не може похвалитися студія «Мама хохотала»? Подожди. Заблокуйте Лері звук. Заблокуйте Лері звук, будь ласка. П'ятий мікрофон, це, по-моєму. Юра. Да, кажи. Розкажи, як ти почав займатися стендап-комедією? Якою стендап? Якою стендап-комедією? Якою ж нафіг стендап-комедією? Я йшов, отак, дивіться, я йшов, коротше, дивлюсь, тут відкритий мікрофон, я й зайшов, і все, і пішло, поз'їхало. І так і пропав безвісти чоловік, 73. Так, да, оце той служив в 73-му, так. 73-му. Ну добре, а якщо тоді до «Мама хохотала», ви були першими, хто запустили стендап-проект, одні з перших, а може і перші, я можу, щоб зараз не прибрехав. Чого ви його закрили в себе? Чого почали і чого закрили? Отак. Ну, давай почнемо з того, що Лера була на спектаклі, і це у нас такий стендап-театр. Да, Лер, правда? Правду я говорю? Так. Да. Вот. То у нас такий є стендап. Стендап, но було прикольно. Ну, то есть там смесь і театра, і стендапа, правильно? Лера, я ж нічого не видумав, правильно? Мало ли, у нас там мюзикли ми показуємо, а тут ти така, типа, та ні. Вот. Смесь театра со стендапом. И я занимался уже этим давно, и в какой-то момент я что-то решил... Я не знал, что это называется стендап. Я решил выступить, увидел «Мама хохотала», там организовывают стендап. Я решил, а что бы мне не выступить? Я выступил раз, два, три, все. Все всем понравилось, публике тоже. И вот с того момента я как бы и «Мама хохотала», и есть сейчас театр. Блін, це типа круто. Ну, я так поняв. Для дівчат. Тобто, виходить, що? Ну, оцей театр,
то він має відношення до «Мама хохотала» чи ні? Ні-ні-ні, це два різних проєкти. Окей, от. А от «Мама хохотала», проєкт «Стендап», чого ви закрили? Чи він не закривався, він просто дійшов логічного завершення? Ну, я думаю, що где-то так. Потому что в какой-то момент это перестало быть интересным многим людям, и осталось несколько там человек, я, Бекир, все. Ну, мощно, мощно. Не-не, я просто дивився, пам'ятаю. Я ще пам'ятаю Маслюка в стендапе. Тоже было. Да, было дело. Ну, просто как-то всем больше понравилось миниатюры. Ну, я не могу сказать, что там... Мне нравилось и то, поэтому мне нормально было. Мне нравилось и играть, и стендап нравился, и я как-то нормально это совмещал. Все нормально. Можно жить совмещая, оказалось. Я, короче, одного разу дивився, якась там премія року, і ви брали участь в номінації «Найкраще гумористичне шоу в року». Там були представлені ви, по-моєму, «Вечірній квартал». І «Дизель-шоу». І «Дизель-шоу», і, типу, ну, от, просто ви там сиділи, я, чесно, не пам'ятаю, чи ти там був? Точно, не було там, не хотів. Типу, як вообще стало, ну, типу, ви очікували, що ви переможете там, бо, на жаль, тоді по результатам ви не виграли, але, типу, як це вообще все відбувається? Це, типу, як ця інстанція? До вас подзвонили, сказали? Чесне слово, я не знаю, як це було, це... Было якось в моем понимании, я помню, что я пришел, там что-то хихихаха, мы номинированы на премию, там ля-ля-ля-ля, очень много смеха было, очень много шуток родилось, и все. И как-то вот эта информация прошла мимо меня вообще очень. Ну, а там хохотали, на мама хохотала, короче. Да, все. То есть вот поржали с этого, и все как-то оно, вот для меня лично оно так прошло. Может быть, там для Ромы, возможно, это было какое-то другое. Ну, понятное дело, он там все равно присутствовал как шеф. Поэтому не знаю. Ну, мне, я же говорю, мне вот так оно пролетело. Как-то мимо меня. А что вы выиграли тогда? Что, не выиграли? Выиграли «Дизеля». «Дизель-шоу» выиграли? Да. Ну, а что не выиграли, честно, я вам скажу. Наверное, не было человека, который... типа выходил и говорил, типа, так, эти выиграли, а вы не выиграли, потому что вы слабеньки, а вы не выиграли, потому что мы не захотели вам давать. Ну, то есть, что не выиграли, потому и не выиграли, я же не знаю. Ага. А я вот все хотел запитать, эта номинация, вот она не дала каких-то, типа, поштовх для рекламы вашего шоу? Чи дала? Ну, типа, про вас больше начали говорить, вы стали какие-то, я не знаю, больше уважения на канале. Про вас там, стали... говорити як про ту команду, яка щось не виграла. Дало вам якусь рекламу, Юрій, скажіть. Да, це от ті ребята, які ніфіга не виграли. Це ті ребята, які проіграли «Дизель-шоу». Да, надо глянути. Що ж вони там показують, інтересно. Що ж вони такого показали, що вони проіграли «Дизелян», це інтересно. Да. Да, что показали «Мама хохотала» ловцы и проиграли «Дизеля». Да. Это есть такой поисковый запрос, я уверен в этом. Окей, тоді дивись, ну ми зараз в курсі, що якби ваш, давай назвемо його, очільник ваш, да? Він зараз має менше відношення до «Мама хохотала». Наскільки менше його стало відношення? Чи нічого не змінилося? Рома? Да, Рома, що пане депутати, да? Пан, да, про, пан депутат. Про депутатів або хорошо, або ніяк, правильно? Це таке є правило, да? Чи ні? Чи у вас такого не буває? У мене є померло по поводу депутатів. Моє правило стосовно депутатів звучить так. З депутатами або ніяк. Або добре, без презерватива, так без презерватива. Ну, і в мене теж так, почти, так, хотів сказати. Головне, це є міцна життєва позиція. А як? Дивіться, з приводу цього питання, звісно, ми можемо розмовляти взагалі без проблем по цьому поводу. А можете розмовляти? Першого питання, що другого? А, ні, першого.
друге, до другого ми повернемося в рекламному ролику, да, після реклами. Одне питання, собственно. Он по нумерології в нас експерт. Да, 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 понял. Вот, в общем, по поводу первого вопроса, Ромы вообще нет. Ну, то есть, если вдруг кто-то думает, что он у нас там иногда бывает, там что-то подписывает, там, или еще что-нибудь, нет. Ромы вообще нет. Нема, Рома не існує. То все. Я прийшов в Верховну Раду, то нема людини, пропала, да? Пропала людина. В общем, я его видел лично раза три, наверное. Он был на концертах. И один раз заехал, потому что Ане нужно было на репетицию, а он был с малым. Вот, собственно, и все. То есть его, да, наверное, столько раз, сколько вижу я, столько видят и все. То есть у него никаких даже финансовых там каких-то амбиций, не амбиций, лучше сказать, там авторских дел нету. Нету ничего абсолютно. Ага, але от, ну, типа, його відсутність зараз на проєкті якось повпливала на вас, ну, типа, ви відчуваєте, що це... Кого? Ми, розумієте, відчуваємо підтримку депутатську. Це основне, ага, це ти знаєш, його, ти такий... Ну, дивіться, дивіться, стабільність. Я, вроді, в цьому варюся, але я поняття не маю, про кого ви говорите, кого депутат, Рома, кого його? Грищук, ну, Рома Грищук. То лідер, ну так, умовний лідер, мама хохотала, колишній. Чого, умовний? Це лідер, мама хохотала, это... А так і кажіть, а то ви говорите про когось. Лєра, вмішаюся в вашу розмову, двох слова скажу. Якби не було Роми Грищука, то не було би стена батлу у Львові. Женя Бугров, Денис Болишев, Мікір Мамідієв, Юрій Громовий, Віктор Розовий, Олександр Дмитрович, Оленка Пазга, Максим Болець, ведучий Віталій Новосад та Роман Грищук. Друзі, дякуємо, до наступних зустрічей. Нас чекає ваш реванш. До побачення. Пожалуйста. А це, до речі, наш режисер, тому сядьте рівно. Слыша. Все, понятно, все, це... Голос свише, так. Я добре, але от... Я два слова питаю. Бодя, давай я скажу. Давай, кажи. У мене просто звідси наступне запитання. Зараз, ну, я так розумію, Рома не при ділах. Хто взяв на себе цей бразди правління? Хто у вас тепер? Чи вас не розподілили між собою ці обов'язки? Зараз повна анархія. Хто хоче, то і робить. Вообще. Всі займаються, чим хочуть. Вам... Скоро пизда, да. Ну, такой маленький. Я просто серьезно и не шучу. На самом деле, на самом деле... Без лидера. Нет, на самом деле есть лидер, конечно, есть лидер. У нас два их, это Гриша и Ваня. Да, так что... Все ребята держат нас в ежовых рукавицах. А что, а Юра, я просто думал, что ты как... старожил клубу, що то ти будеш одним з лідерів? Чи ти відмовився? А, знаєш, я не висував свою кандидатуру на голосування. Тебе все і так влаштовує. Це було б інакше, як в Верховній Раді. Пім, пім, пім. Брате, був старостом класу хоч раз? Ні, ніколи. Він не висувався. Пожалуйста, я не висувався. А мене б взяли, звісно, я ні. Максимум – це... Завхоз дома. Ну, все, типа, это мой потолок вообще. Да? Все при тому, что ты жаешь у машини. Понятно. Это да, это да. А це так можно, да? Оце так взял, пішов. А знаєте, Бодя дуже непередбачений чувак. Я вообще сьогодні перший раз в ефірі не з бухлом. Це я в шоці просто. А зря. А я ж слюну трошки глотнув, конечно. Не з бухлом. А я б це, якби ви сказали, що можна, то я б, звісно, да. Я б за рулем, я б не купив. Я можу говорити п'яним з людьми, з якими я не знайомий. Ага. На другий ефір говно буду. Все, типа. Поняв. Все, оце нормальне приглашення, я вважаю.
Запрошуємо до Львова. Так коли от, наше це шоу набере 14 переглядів, випускаємо другу частину. І там 15. І то все від мене. Я хочу ще раз запитати, Юрій, дивись, а ти, ну, переглядаєш, типа, шоу зі своєю участю? От ти виступив, вийшов випуск новий, мама хахатала. Ти передивляєшся сам себе? Любуєшся собою? Вивчаєш якісь там свої плюси-мінуси, щось там, робота над помилками, чи все кайфуєш? Часто передивлявся стендапи. Что добавить, что это самое, что убрать, там больше это нужно. А здесь, ну, конечно, бывает момент, как номер, который там прям очень смешно, мне очень понравился. Даже не с моим участием, я просто его пересматриваю. Просто квартал, 90 человек есть да. Там. И кайфуешь. Типа, в тебе типа, немає типа, самолюбования, типа, ты сам не можешь. Тебе там на телефоне, например, ты зараз нас выключишь и будешь в машине дивитись видео. Лучше виступи Юри Громового. Такого не буде зараз. Ні, там у нього, як Юра Громовой, просто сидить у машині. Это самолюбування, вообще буду сидеть, смотреть на себе. Ну дивись, я так чого так плавно підійшов, я хотів запитатися, чи ти після того, як вийде наше шоу, чи ти його подивишся на Ютубі? Давайте так, а треба? Звичайно. Повір, ми зараз на тому етапі, що ми боремося за любий перегляд. А якщо в тебе вдома є типа телефон, планшет, комп, то це плюс 3 перегляди може бути. Так, хорошо, давайте тогда конструктивненько. Вот кроме вот этого эфира, который у меня сейчас идет, еще что-то будет? Ну там клоуны потом, фокусы после этого. Может, вставки вы какие-то нарежете? Стриптизер заказали, буду. Да, вот, типа, мы общаемся до какого-то определенного вопроса. Типа, там ты задаешь, так, кто там из мамы хохотала, ушел депутат. И я отвечаю, ты такой, спасибо всем, а сейчас будет стриптизер. Просто я почему спрашиваю, в принципе, я уже как и вижу это шоу. То есть не то, что я сейчас сижу вот так вот и такой, типа, эх. Вот они, депутаты. Что-что? Кто-то не пішов в депутати. Почему я не пішов в депутати? Ну да, депутати прикольно, не? Наверно. Я ж не знаю. Не треба депутата ну, спитати. Не, мені віриться, депутатом прикольно бути. Все в костюмчикові собі ходиш. Там тепло у Верховної Раді. Бутерброди є там. Я бачу, о, великі цінності до робочого місця, типа. Ні, ну то всім відомо так, що в них в Верховній Раді їдальня дешевша, от, ніж сюди було. Ну це єдиний плюс. От, а так депутатам бути складно. Слухай, ми хотіли запитати ще чуть-чуть вернутися, то ми просто хотіли знати, чим зараз живе проект «Мама хохотала на карантині». Ти дуже чітко і так, ну, аргументовано сказав, нічим зараз не займаєтесь, але я так думаю, по-любому якісь проекти готуються. Але нам, типу, дуже багато, так як ми все-таки на платформі «Stand-up Battle Club» зробили цей канал, нам все-таки би хотілося, щоб тебе чуть про стендап тебе позамахувати. Коли був твій перший виступ? Ну, типу, скільки років тому ти почав, типу, цю штуку? Свої стендапи. О, блін, ви копнули, звісно, взагалі. В жизнь. Самое первое виступлення – це в університеті було. На дні первокурсника. Там ми взяли, короче, з парнем одним. Он хорошенько курив дурь. И в какой-то момент он по накурке пришел и говорит, ты прикольный, давай сделаем с тобой что-нибудь. И я такой, типа, а что? Кайно бомный щегель? Не. Тот человек сдавал рефераты, написанные зеленой ручкой. И в конечном итоге он сказал, вы меня не выгнали, потому что я буду править этой Русью, когда все страны объединятся. Только у Костя Гугаладзе. Возможно. Но звали его... Лера просто рандомные имена выкидывает. Да. Я мог просто... Его звали Алексей. Алексей. Леша был. А что с Лешем? Ты знаешь или нет? Тебе не интересно? Не. Я звалась, как вообще судьба человека, который воливал реферата зеленую ручку. Мне, например, пиздец интересно. Приблизно так же интересно, как Бакалит свой первый стендап-выступ провел. Що там, да, Льоха? Ну, типа,
Смотрите, можно рассказать типа два момента. Когда я первый раз вообще выступил, это произошло на дне первокурсника, на первом курсе, все логично. И я читал «Штепсель и Тарапунька», там было два этих самых, два персонажа. Вы знаете этих двух персонажей, короче. Что-то, пускай будет так. Это молодежь, они там... ни Штепселя, ни Тарапуньку не знают, поэтому что там говорить. В общем, мы читали с ним, и я помню, что он ни хрена не помнил слова. Вот это я точно запомнил. С того момента я тоже не помню слова. Вот. Но это было 10 років тому. А більше виходить 17 років. Та перший виступ. Більше, ніж 10 років тому. Конечно, більше 10 років. На першому курсі він був 18 років тому. Начнем з этого. Можна я спитаю? А ви кажете, що накурився чувак один, подійшов до вас і запропонував робити щось смішне. А коли його попустило, що було? То він забув всі слова. Коли його попустило, не создав, і мама хохотала. Можливо. І така шутка має право на существування. Аня, а чого ти говориш до Юри на «ви»? Чи то, типа... Там просто Юрій Іванович написано. Да, я читаю перед тим, як дивитися на людей. Виходить, що зараз Юрій Іванович говорить з фурою, знаєш, ну то вже якраз такий розмова. Дисонанс, скажімо так. Фура, да, фура теж мені понравилась. Так от, я іще одне наблюдення. Ви ж мені видиться, що Юрій Іванович виглядає як чоловік, у якого у кармані тої курточки повно конфет сосательних. Именно сосательних. Не, на самом деле здесь бумажка, чек какой-то. Ладно, так уж и быть, раз уж мы пройдемся по моих карманах. Чисто ревизия, машины. Чисто ревизия, так. Сюшпеска, и ты даешь чужим детям, нет? Нет, там бумажка. Нет, то я должен был в пальто сидеть вот так. Пальто должен был сидеть там маленько, дві. Ні, у нас, до речі, просто ти що не став учасником нашої постійної рубрики «Що в карманах?». Так що, типу, ти пройшов її успішно, типу, і ага. Ну, без реально, ребятушки, більше нічого нету, кроме мусора, который... Юра з нами обіцяв поділитися, яку найбільшу суму він заробив за один виступ в стендапі. Розкажу. Ага, розкажи. Уже розказує? А, да, це типа, це буде в анонсі, і це буде... Смотрите, короче, це в анонсі буде, да, і це саме. Значить, когда-то я займався стендапом, вот недавно я займався стендапом, і була следующая ситуація, это... Вот два, может, три тому назад было. То есть средний чек по стендап-комикам, там, я помню, ну, потому что не было еще даже понятия. Вот сейчас как-то есть понятие, сформулирована цена, за сколько ты можешь выступать. И ты можешь у друзей спросить, за сколько. Тогда еще не было этого чека. И в какой-то момент мне звонит Тоня. Сейчас вроде чеки внимания. Кость прочувал по чеку. Не-не, есть ставка. Ну, ставка, типа, ты можешь спросить, сколько там ты выступаешь. И тебе скажут определенную сумму. А тогда это не было. Тогда все ставили суммы там типа 50 тысяч гривен и 100 гривен. Типа каждый по-своему себя ценит. Сейчас это более как-то устаканилось. Ну вы же четко знаете, я каждому из вас спрошу, вы четко будете понимать, ага, я выступлю за вот столько. Ну я там меньше у меня опыта, я выступлю за меньше. Так тогда драли любую сумму. Типа от фонаря, какая в голову приходит. И ты такой, на! Короче, и вот такая сумма была и у меня. Звонит мне Тоня и говорит, за сколько ты выступишь? Тоня Матвеева? Да, пускай будет она. Звонит и говорит, за сколько ты выступишь? Я говорю, а я же не знаю, что сказать. Я такой говорю, а кто это? Она говорит, ну это Киевстар. Я говорю, Киевстар. Это Тоня Матвеенко. Я говорю, $300. И она такая, ого, я говорю, да, я так себя ценю. Она говорит, хорошо, и кладет трубку. Через минут 15 перезванивает, говорит, они согласны. Прикольно. В смысле согласны? Они
принципіальні і непереборчиві. Я говорю, ну окей, типу, $300, так, $300. Вона говорить, ну надо ще троїх таких же. Я говорю, без проблем. Я найду троих за такую стоимость. Короче, я, Бекир и Свят. По-моему, настрой всего лишь был. Типа двоих надо было. Да, троих. И мы едем выступать на корпоратив Киевстара. Приходим. И после того момента на корпоративах я не выступал. Мы приходим. Материал у каждого классный. Ну, типа откатанный. Понятное дело, мы выступали уже неоднократно. Все есть. И мы приходим, короче... И там оказывается фуршет. То есть люди стоят. Люди стоят. Люди, что делать люди? Ну, типа, люди стоят и люди пьют. Жестко понятно. Пьют. И мы выходим, а нам сказали по два блока. Я выхожу, типа, я говорю, что я буду первый. Я выхожу первый, я, ну, типа, там, открыл. Нет, Свят был первый. Свят был первый. Свят вышел, короче, заходит в это самое, говорит... Марченко, правильно? Свят Марченко. Да. И я, короче, такой, он заходит и говорит, там пик. Я говорю, что там? Говорит, там никто ни хрена не слушает. Вообще! И я думаю, да что ж там, господи? А я, типа, Бекир, а потом я выступал. А на следующий раз мы договорились, я, Свят и Бекир. Типа, вот таким вот образом. И я выхожу туда. Ну, Бекир тоже выступил, тоже вышел, сказал, я выхожу туда и читаю просто... А, Бекир сказал, я, блин, два блока не дочитал. А я выхожу и начинаю читать, и понимаю, что... Ну, как вам объяснить? Вот, типа, аудитория, которая вообще не настроена слушать. Не то, чтобы она там хоть немного, хоть как-то, типа, хоть голову поворачивает в твою сторону. Нет. Просто все квасят, едят. И один, короче, чувак, это программеры, программисты этого Киевстара, они, короче, все чем-то заняты, и один чувак, который в черной косухе, в черных таких штанах кожаных, черные закрученные носки, он такой стоит такой перед нами, такой. Но он пьяный, с бокалом, он такой. И все. И он ничего не говорил, он даже не смеялся, он просто... В ноль, в тишину, вообще в нуляку такую. Я думаю, что то він якраз вас всіх трьох і заказав, типу. Да, ну, бо согласися, 300 баксів того стояли. Нет. Ну як ага. Нет, не стояли они того. Ну, то есть, даже если ты выступаешь за какие-то, ну, небольшой гонорар, тебя слушают, те смеются. Ты когда посылаешь энергетику в зал, не мне вам об этом рассказывать, и она тебе возвращается еще больше. Ты прям такой, эх! А в этот день хотелось просто напиться. Вот прям приехать и тупо лупануть пляшечку водочка так со ствола. Да, 300, конечно, 300 баксов мне столичную позволяли взять. И 0,7 даже с горла, что там, креветкой закусывая. Просто шариш, Юра, наприклад, щоб я заробив 300 баксів зі стендапу, мені ще треба десь років півтора-два хуярити. От. Ну, это я... Йому треба півтора-два роки хуярити на роботі, щоб заробити, а зі стендапу це взагалі не варіант. Каша. Так що, ребята, мені кажется, що... Я після цього, ну, типа, після цього корпоративи... Я старался вообще минимально корпоративы какие-то брать. И это самое. И с того момента как-то, я не знаю, начали нормальные суммы загадывать. Потому что до этого было... В машине. Понятно. Что-что? Из того часу тоже ешь в машине. Да. Теперь у меня есть... связи нет. Да. Комбінацію, в мене йшло питання, типу, ну скільки ти найбільше заробив за один виступ, і який був твій найстрімніший стендап-виступ? У мене таке надкрився, що як ком, ми попали прямо в точку, воно прям все сложилося. Чи мав ще якийсь гірший досвід? Чи не був, чи то був самий стрімний? Ні, це був один із самих хренових виступлень. Ще одне було виступлення, коли я вже, ну, більш-менш в стендапі розбирався. И там ходил на разные, ну, как и вы, наверное, ходил на разные площадки, ездил там по Киеву в основном, какие-то площадки, где-то выступал, где-то что-то это самое.
И тут в какой-то момент я вижу объявление, типа, все, новый клуб, новый стендап, клуб Барвы. И я такой... Звучите так культурненько. Ну, Барвы, клуб. Их там выходит пожарив. Ну, типа, типа, група з пожару спалися і создалася група Барви. Да, і как бы, чесно, ніщо не предвещало біди, і вони говорять, типа... Знову зводить Ніна Матвієнко? Ні, там не Ніна Матвієнко, я это в Фейсбуці увидел, а выступлений, типа, не очень много тогда было вот открытых микрофонов, сейчас реально много. А тогда, ну, я думаю, ну, пойду, проверю там материал или что-то типа такого. Я захожу, и они говорят: о, ты, Юра, ты регистрировался? Я говорю, да, я регистрировался. Говорю, ты долго читаешь стендап? Я говорю, ну, трошки есть, ну, хорошо. Будешь тогда Юра, там, четвертый. Юра, регистрировался? Он такой, да. Все, ты очаглюешь наш стендап-клуб. Вообще так и произошло после этого самого, после выступления. Но, короче, я прихожу, говорю, а сколько человек будет? Он говорит, ну, 5 человек регистрировал. Говорю, они читали стендап? Говорит, нет, никто из них, ты один. Ну, ты, в общем, покажешь, что там, как там. Там же все просто, все это самое. Ну, короче, как всегда люди думают, что... Как всегда люди думают, что... Я, сорі, я на одну секунду тебе, Юр, переб'ю, будь ласка. Вони, знаєш, типу, система, вони просто надіялись, вони не знали, що це вообще. Вони надіялись, що хтось клюне на оголошення, прийде хоча б один опитний і зробить все красиво. А, ну, в принципі, вони словили того опитного, как бы, на то время из них был не то, что самый опытный, даже если бы я 2 раза выступал, я уже был бы опытнее любого из них. А, вот, и, короче... Я говорю, а, типа, публика, как это сам? Ну, клуб, я вам скажу, ну, такой гадюшник, реальный гадюшник. Там, короче, пиво, семечки, рыба, сухарики, все. Ну, вот, типа, весь ассортимент. Одним словом, барвы, барвы. Барвы, барвы, там, все барвы закусывают к пиву. Короче, и я захожу, и они говорят, типа, да, мы, типа, продавали билеты, все дела. Я говорю, и что, и будет публика, елки-палки, ну, это ж, как бы... Я говорю, да-да, будет публика, будет там столько, это самое, сейчас забронировано столько. Я говорю, а продано сколько? Говорит, ну, продано 2 места. Я говорю, ну, окей. Лид. Короче, начинается мероприятие. Один столик, за ним сидит 2 человека. Парень и девушка. Уже такие нормально под шофе. И начинается это мероприятие. И типа... Клуб Барвы превращается в Барвы. Прям вот таким вот образом включается свет. Видно, какие липкие эти столики, вот эти оболочки, которые... У них там такой, знаете, слоякус, короче, это фисташки, блин, загнул, конечно, фисташки. Там, значит, соль вот эта... Соль от арахиса, значит, пиво разлито, и видно, как вот по этому столику стелится все это. Короче, начинаем выступать, первый выступает, второй выступает. Естественно, не то, что они в тишиняку выступают. Эти 2 человека не понимают вообще, куда они пришли. Ну, типа, выступает 3-й человек, и этот чувак говорит, да, все, давай тебя чуть позже поставим, что сейчас разогреют, сейчас публика будет вообще горяченькая. Я на это все смотрю, на этих 2 человека, они помирают там просто. Ну, вот, ну вы же конкретно понимаете, что такое пришло 4 передо мной человека, которые это самое, которые вообще не готовились. Ну, то есть они думают, стендап это типа вот Карлин рассказывает, так это он не готовится, это он как вот есть, вот так вот и рассказывает. И вот эти 4 человека выступают, и в какой-то момент выхожу я, говорю, эй, всем привет, здрасте, добрый вечер. И эта пара встает и выходит. А тобі людей розогріли, перед тобою розогріли людей, а ти їх посадив, виходить? Я, блядь, вижу, і ця пара встає реально і уходить. І я вслед в дверях говорю, типа, це саме, давайте я ще, я виступлю, і, типа, ви уйдете. А, говорю, якщо вам, я, короче, крикнув, говорю, якщо вам понравиться, типа, если вам не понравится, я куплю пиво за мой счет. Вот так я крикнул им. И они, короче, просто в пороге останавливаются и такие, типа, давай.
Мені кажуть, вони там спеціально старались вообще не показувати, що їм смішно. Просто, а прикинь, короче, якщо в них типа така фішка на кожному заході намучувати собі півко, типа. Таким чином, Кура Громовий в перший раз попав на програму «Розсміши коміка». І на пиво. «Розсміши коміка» і на пиво. Вот, а це був самий... А ти любиш пивко вообще? Що, що, що? Любиш пивко? О, конечно, ти що? А яке пивко ти май любиш? А медове. Любое медове пиво. Но не это самое, но не Микулин. Микулин не люблю. Почему? А почему Микулин не люблю? Бо Микола пидорас. Вот такая у нас, вот такой у нас разговор получается. И следующий трек, ранетка, если мне платили каждый раз. Я понял. Вот, пожалуйста. Я тобі на початку казав, що якби ми всі готуємось до ефіру, і ми готуємо ті питання, які нам найбільше цікаві про тебе. От. Ти пивко п'єш? А ти пивко п'єш? Так, подожди. Вообще, вопросы только от тебя летят. Может, что-то Богдан хочет спросить? Может, этот КамАЗ что-то хочет спросить? Я тебе уже питав, типа, на рахунок депутатів. Мы там питаемся... Фура! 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 Я, типа, все, следующий передача, у мене буде писати КамАЗ. У мене один вопрос. Блин, ти до Львова коли? Коли до Львова? Блин, у мене був період в житті, коли я просто Львов по чуть-чуть починав ненавидіти, тому що я кожен місяць по три рази бував. То а якщо стендап... я тобі скажу, що я тут, якщо тобі сподобається, я тобі куплю два медових пива. Твоє виступлення? Ні. Поїздка до Львова. Богдана більш немає шансів, які так. Ну, типа, краще сказати, типу, такого, дивися, я тобі ставлю два пива, і тоді тобі сподобається мій виступ. Ну, це возможен такий варіант, возможен такий варіант. Вот, давай, що там далі? КамАЗ, КамАЗ. Ні, КамАЗ. КамАЗ. Давай питання, КамАЗ. Валерій. Хотіла вас запитати. Хай Валерій? Буде. Валерій Іванович. Це була ответочка просто. Трудовик, трудовик. Вот. Скажіть, будь ласка, які ваші три самі смішних коміки, з яким ви знайомі? Ну ви ж знаєте багато коміків, мабуть. Так, да, так, да, так, да, так. Да. Ну давай, перший, це пускай буде Олександр Дмитрович, так? Да? Ні, давайте, щоб чесно було, так і ви думаєте. Ну, Лера Мандзюк, ну. О, те я вірю. Не переживай, той список до нас не дойде. То я вірю. Ну, може бути, то да. Ну, ні, ну, не Олександр Дмитрович, то, звісно, ні. Ну, то взагалі промо. Юра. Да. Чекай, такий ти відповідаєш на це питання, але ж спочатку таке. Тобі, ну, неприємно, бісить тебе, коли дівчинка ногті гризуть? Та мені пофіг. Ну, мабуть, ти їсти хочеш, чи це закусь до пива, я не знаю. Вона зараз сидить в барі барви. Барви. Да, та, кстати, таку закуску і подавали. Я там була. Це так і було. Слухай, Юр, дивись, тут ще таке, Юра, я чуть не сказав. Там ще вчора два коміка залишилось. Лера. А, вже сказали два. Лера. Лера, Лера, Лера. Що це помилка. А, ну давай, давай тех, которые, блин, да, вообще много, вот реально много тех, которых я прям кайфую от их выступления. Ну я прям реально могу называть там часто, ну те фамилии, которые вы знаете, я... Кто назвал, типа? Давайте я называю, а потом просто остановите меня. Я прям даже буду говорить за какие-то монологи, мне нравится. Денис okay. Дума, он рассказывал про деда, меня там прям порывало. Никита Шевчук, он рассказывал про это самое, про женщину-бухгалтера, что склоки бывают. Калмачевский, само собой, там у него про какой-то мне тоже монолог понравился, но сейчас не вспомню. Паша Евчук, конечно, вы знаете Пашу Евчучка. Это... Кум мой, начнем с этого, как я кума, не это самое,
не вспомню так. Про Кума, это самое, ну что ж я. Конечно, конечно, как это, реклама Кума. Реклама Кума обязательно должна быть. Про пакеты. Пакет с пакетами очень мне понравилось. Потом. Все, нормально. Голышев. Ну, то есть я их всех, ну, типа, у них, знаешь, тут такой вопрос. У них у всех как были хорошие выступления, как и плохие. Я очень многих видел и плохие выступления. И хорошие выступления, и, ну, как, то есть я не могу так конкретно назвать там три фамилии. Бекир там очень мне нравится, нравилось у него про это самое, про куртку, как купили родители дверь, а не сапоги, там был у него такой монолог. Ты... А да. Скажи, будь ласка, комика, если ты знаешь лично, кто не просто заебенный комик, ну, ще й чоловік нормальний. Просто от нормальний такий посип темп. Ну, кум. Прямо з язика зняв. Не обов'язково родич. Ну, типа, і комік нормальний, і людина не говно. От такого. Ко. Одинкось. Прямо один-один просто... вибрать. Так. Ну, смотри, є разні поняття. Я подумав, що просто кумом якраз стають ті люди, кумом стають ті люди, які хороші люди. Ну, їх просто да. Так не вибирають куба. Хіба? Ну, вообще, да, вообще. Я недавно став кумом. Правильно розумію. От, мені це саме. Мені Паша дуже близький по духу, і як я йому сказав, коли предлагав бути моїм кумом, то я сказав, є люди, з которыми хочеться більше общаться. Ну, типа, і от мені з Пашей как-то вот не, ну, мы очень так как-то всегда, когда встречаемся, у нас какие-то душевные пьянки получаются. Вот. И я ему говорю, что вот есть люди, с которыми хочется видеться больше, а повода не находится. Говорю, тогда я предложу тебе быть моим другом, и повод мы найдем всегда, да. Отвечай на вопрос. Ко из комиков? Ну, я тебе ответил. Паша Євчук. А тепер далі, так? Таке враження складається, що ти, типу, навіть дитину спеціально завів, щоб з Пашою більше общатися, типу. Вот. Паша Євчук. Дальше. Ну, да, якщо хочеш, я тебе далі буду по градації, прямо до знища, до дна доходити. Треба було. Доста, не гія, будь добрий, не треба. Да. А тепер, ні, я тепер ще важливе, тому що, типа, це то, що нас, ну, турбує. Зараз період карантину. Нас турбує. Да. Ну, він ще не завершився. На чому, ну, що ти робив тих два місяці? Як ти заробляв? Очень... Давай все так, очень... якщо ти щось робив. Все очень интересно сложилось. За две недели до карантина я сломал ногу. Я... Блин, даже, знаете, нет никакой... В принципе, я тебе еще больше скажу, прям офигенно. Ну, типа, я сломал, потом были некоторые съемочные дни, но их перенесли после карантина. И получается, нога зажила уже. Ну, как зажила, я еще парихрамываю немного. Но нога зажила, а это самое, заживает, будем так говорить. И это, и все. И вот получается, сейчас карантинчик уже заканчивается. И я опять на съемочную площадку. Честно скажу, нету никакой там, знаешь, супер драйвовой истории. Серьезно, не может быть. Да, ну, мы типа, просто да, думали, что в тебе, типа, понял, что ты прям вот, типа, вот ты сейчас там... Не, ты понимаете, может, да, может быть такое, типа, я выхожу, говорю, добрый вечер, поскальзываюсь и ногу ломаю. Нет, типа, не было такого, что я там в стриптиз-клубе решил, типа, на шесте выебнуться и бахнулся ногой. Не, ну, вот нету такой истории. Я всего лишь ехал, типа, на мотоцикле 150 и просто свалился, да и все. Ну, не серьезно. Не, на самом деле я ехал на мотоцикле, все так, но я разворачивался при скорости 10 км в час, и что-то я нажал на тормоз, и там такая была, ну, типа, скользкая дорога, там не то, что скользкая, там шишки было, насыпаны шишки, и я бабах, и мотоцикл на ногу мне упал, вот и все. Но со скоростью 150 вам понравилось больше. Не, да, это было, да. Мені шкода.
Аж присіли такі всі такі. А ти поняв? Ні, ти як розказав, як поламав ногу, то типа лікар відключився просто. Оце херня, оце вже все, до свидання. Я на швидкий виїжджаю. У мене там такі приколи, я просто ногу придавило. Слухай, і ще тут, типу, ну, опять же, типу, ну, крутимося біля тих питань, що пов'язані з карантином. Дивись, нам то важливо, тому що, ну, типа, я знаю, що мама хохотала, вони набирають авторів. Це правда? Немає. У вас є сталий авторський колектив. І, да. Ну, типа, чи немає нових, ніякого на фрілансі, нікого не набираєте, вообще. Ні, ну як, це процес, ну, типа, авторів, все время как-то появляються нові автора. Но, чесно сказать, как это происходит, я прям не могу. Ну, то есть, я думаю, что это набирается как бы по знакомству, вот, типа, да не то, не по знакомству, это неправильно, это, ну, есть люди, которые там вот... А? Кумовство. Ну, я тоже так бы не сказал, то есть, девчук же не работает у нас, вот. А актеры вы набираете? Актеров. Ну, акторів как-то нет. Вот с этим вообще не сложилось. Это прям... Ну, дуже шкода, що немає акторів, мама хохотала. Ну, это да, конечно, надо было бы... Але тоді, дивись, я просто шарю, от ти медійне лице. І, ну, типа, мені то було цікаво, тому що ти собі зараз, на якому етапі? Ти собі сам ще досі пишеш, чи тобі вже дають сценарій, а ти як артист? Уже сценарий, давно я, ну, сценарий, то есть там «Мама хохотала» четко было изначально, что есть авторский цех, который пишет, и актеры, которые играют, ну, то есть сейчас уже большинство актеров, а точнее сказать, практически все, кроме близнецов Вани и Рыжего, то никто не пишет, все. Окей, а типа, а ти як? Ну, ти для тебе це як ріст? Ну, то есть спочатку ти писав, чи ти ізначально не писав для «Мама хохотала»? Я спочатку писав, було какое-то это саме було, ну, мені більше нравилось именно в стендап писати. Да і я так скажу, що, ну, типа, звезд з неба я не хватало, ну, в плані сценарної діяльності. Это однозначно. Поэтому я решил заниматься тем, что мне больше нравится, и тем, что у меня получается. Вот, собственно, и все. А я мала на увазі, що просто у вас актори, ті, які є зараз, вони вже так розуміють давно вже вас, да? Ті актори, які зараз є. А чи да. Не набридають образи, чи там ви не міняєте, чи все нормально, там вам не треба? Та ні, все чи нормально, не те саме. Це минутка ще архівного вопроса. Давай, архівний вопрос. Чого у вас появився САС і чого він пішов з «Мама хохотала»? Як це справиться? Якщо ти в курсі, якщо володієш інфою? САС прийшов так же феєрично, як і ушов. От, собственно, і все. Тобто, це... я... Блін, я даже просто не можу... Він, я... Дивись, чого я задаю це питання, тому що для мене «Мама хохотала» — це там сталий колектив, да? Тобто там ти, умовно, Маслюк, Гріша, там, потім Грищук, потім Женя. Тобто ви всі там, вічно забуваю, як звати дружину Грищука, вибачте. Грісь, будь ласка, Аня. Да, Аня. От, ну, типу, умовно, є якийсь кістяк. І то, виходить, в той період, коли він появився, це було як нове обличчя. І я подумав, значить, ну, ви хочете розвиватись, там, набирати ще якісь там, ну, типу, там, нові таланти. І того я і питаю, чого він, як появилось так, що він появився, і як так сталося? Чесно, я вже не пам'ятаю. Ну, типу, як-то він появився, в якийсь момент він появився. От прям САС – це чоловік, який дуже класно імпровізує. От у нього от є от к цьому талант прям. Я не знаю, как это назвать, как это рассказать, но у него есть талант. Это видно. Это если вот посмотреть, да, вот на него... Кажи, Лера, кажи. Ты сказал, что САС появился так же эффектно, как и пішов от вас. И сейчас скажешь, что САС – это человек, который, типа, дуже фосо импровизирует. САС – это Иисус Христос. Ну, и він, типа, импровизнул, и...
Вот мы и вышли, братья, на путь истинный. Вот мы открыли лицо нашего САСа. Вот так вот. Окей, добре. Короче, честно, я вообще не понимаю, не помню, почему он пошел. Ну, он что-то он там не поделил с Ромой. Не помню точно, что. Не знаю, как-то... Ну, не то, что не поделил с Ромой. Там у него просто... У него было больше амбиций, чем могло дать ему шоу «Мама хохотала». Вот мне кажется, вот так это правильный ответ. Ну, типа, он так решил, так увидел. У него... его ожидания не совпали с реальностью шоу «Мама хохотала». Вот так вот. Ну, а відозик, окей, дякую, ну, типа. Побільше соснув, вороче САС. Що ще раз? А? Я тільки услышав про сосну. Типа, знаєш, як типа пара, коли розходиться, навіть коли по обоюдному согласію, комусь да. Одному, я вважаю, пасікове, майхуйово. І от ко всьому дуеті «Мама хохотала» і САС сильніше суснув. Ви, типа, жалієте, що він пішов, чи САС жаліє, що, бляха, чому я зараз не у «Мама хохотала»? Ну, я тебе так скажу, всі плакали. Всі от сиділи, я пам'ятаю от этот день, коли САС ушов, всі взяли бутилочку вина, кожен сел в офісі возле окна, всі грустили. Було грустно, да. Всі вспоминали його. Слухай, я от сказав, сижу, я от сижу сказав, давайте ему позвоним. Ну нет, никто давайте не сорвал. Давайте, Юрий Иванович. Кто-то сказал, давайте ему позвоним, но ни у кого не указалось его номера, к сожалению. Не, потому что все удалили. Да. В порыве, все быстро удалили. Да, кажите, кто там пытался. Юрий Иванович, а вот что у вас за автомобиль? Якби це ваша локація, якби для зйомок, але що у вас за машина? Видно? Ти що, таксуєш? Видно. Ну, а що ви думали? Це ж карантин, йопки. Це такий бліт, через те, що, ну, типа, ми шаримо, що, ну, якби, сім'я, родина, дякуємо, що, типа, ми не прощаємося, просто бліт. Ні, спасибо, я якраз отлично себе чувствую. Є таке питання. Вигідно, ну, типу, фінансово бути актором «Мама хохотала» шоу? Іменно от. Це круто. Іменно актора. Ти багатий? Ну. Ну, типу, машина у мене є. Тобто, ви поняли, так? Да? Типу, «Шкода», да? Не «Порш»? Ні, ну, «Шкода» є. «Шкода» що є? Тобто, «Шкода» є. Типа ти, як я не знаю, ти на зарплаті, офіційно на зарплаті працевлаштований, чи ти, типа, чувався якось від зйомок? Чи, ну, як, типа, ну, типа, такий чуть-чуть нам, чуть-чуть внутрівка, щоб ми знали. Просто тебе Дмитрович за себе виясняє, блядь. Мені подобається з налогової, да, типа там, ну, ти доволен зарплатою, вона в тебе чистенька там, чи як в тебе там... проходить всі діла. Я просто думаю, типу, що якийсь один момент Дмитро скаже, слухайте, а вам треба такого, ну, високого бородатого зі Львова, такий, що на українській мові говорив. Ну, вмію ефіри вести, йолки-палки. Ну, типу, да, я поняв, вже резюме закидує, що тут казати. В принципі, я тебе так скажу, не обіжаю. От так. Окей. Це круто. Це добре. Я це запам'ятаю, ми тобі потім окремо кожен з нас ще напише. Ну так що там, є вільне місце. З резюме напише, все понятно. І дивись, було б нам дуже круто для нашої аудиторії, ну і в принципі для нас, якби ти назвав нам україномовні, ну і не тільки україномовні, які ютуб-шоу ти дивишся особисто ти, і які би ти би міг порадити нашим глядачам. YouTube-шоу. О, вот это вы, ребята, вообще не по адресу обратились. Значит, когда я сломал ногу, первое, это были сериалы, что я пересмотрел. Именно украиномовных ни одного. Стоп. Не шоу, давайте сериалы, придем к сериалам. Сериал, я начал смотреть «Перші ластівки». Это наш сериал, это да, не, да, не видели, да. Не смотрели, вот. Да, классный.
Дальше. Шоу «Україномовного» я пересмотрел. Сейчас. Перші ластівки и второй сериал, который я обещал смотреть. Не помню, вот сейчас уже не вспомню. Школа? Не, школа не. К сожалению, школу я пролетел как-то. Будиночек на счастье, может? Не, так это Кум писал. Это тут грех не смотреть, понимаешь? Вот. Не вспомню. А шоу, именно YouTube-шоу, я, к сожалению, к счастью, не знаю, «Україномовних» я не смотрю. Ну, а типа, кто дивишься «Відьминки» на сериал? «Всі жінки» кто? «Відьми». А, не, ну я не смотрел, но всех их знаю. Скоро, это не как? Что? Это настолько долго связь, типа? Не, я не почула, ти пропала. Ти дивилася, що... Так, звісно, я представляла, що я Фібі. Вот, я це і всіх люблю звідати, бо я хотіла бути Пайпер. Ні, Фібі саме красива. Там. Круто, круто, дівчата. А я би хотів запитатися в Юри, як в нашого гостя, щоб він порадив. Окей, YouTube-шоу ні. Я смотрю, смотри, я смотрю восстановлення всякої різної херні. Ну, почему-то в последнее время мне заинтересовало. Типа, как тачка на прокачку, там дом, американский не тачка, дом. Не тачка, а именно там топоры восстанавливают, часы, фонарь какой-то восстанавливают. Ну, ты смотришь, ты же пришел, твой вик, типа, ну. Да, мы трошка не то запитались. Блин, и я вот типа так залип на это, все, типа больше мне ничего практически от жизни не надо было. А. Ну, вот, я понимаю. В Ощадбанку. Чего ешь? Ну, Юра. Типа да, вот, да. А тебе, когда в кафе приносят напий, будь-який напий, где есть трубочка. И вот в тебе есть такая привычка сначала чуть-чуть воздуху подути туда в середину, такие бульбашки робити? Я всегда вытягиваю трубочку и пью со стакана. Мужик. Я считаю, что вот это вот... Не знаю, как нашим глядачам, мне, например, все интересно про людину таке узнать. Я уже бачу, как, значит, он замовляє медове пиво, ему приносят трубочкой. Я типа поняв, що в нас ніколи не вийде попрощатися з гостем на якійсь цікавій темі, типа, все одно буде якесь запитання, типа. Нова-нова-не, кіт купець, що вкраді стагондей. А кіпець, орхідеє. Орхідеє? Орхідеє, там так і поється, так. Да. Орхідеє. Короче. Только что, нельзя прерывать эфир. Потому что я зашел в Инстаграм и смотрю, там просто идет эфир какой-то, типа, две девочки общаются. Ну, две девочки лет, я не знаю, там, по 12 максимум, наверное. Вот, одна из них. Почему в кармане нема конфет? Одни бумажки. Блин, честно, я и все поел. Вот, короче. И это самое. Одна из них говорит, что одна выпадает из эфира, а вторая просто типа сидит и говорит: блин, очень плохо видно. И кто-то ей пишет: да. А я говорю: да не, ну пишу просто: да не, все нормально. Она говорит: нет, так мне все нормально, то нашу было разбито. Вот, и я чуть не помер. А чего вы подписаны на девчат, яким 12 років? Это сложный вопрос. Тут ты меня подловила, конечно. А я ж конфеты скрываю. Они не ваши дети. Не мои дети. Они не мои. Я частенько... Ну, так хочется, чтобы были. А треба казати, что нема чужих детей. Блин, вот это и конфеты есть. Вот было гасло педофила. Гасло. Блин, это классное название для кафе какого-то. Метрович, тебе не видно. Гасло педофила.
Дмитро, видно, но ніко не розстроєний. Так от, я вас вижу хорошо, у мене нічого не розміта. Не розміта? Даже Маша? Не розміта. Каждый раз, каждый раз, когда я думаю о тебе. О тебе. Я бы бомжевала возле трас. Я бы стал сам где-то. Под наш оцей третій созвон ми дзвонилися, щоб попрощатися. Да, да, заебок, я считаю. А сейчас уже, типа, можно, ну, типа, материться, сейчас мы уже не в эфире, да? Ну, типа... Можно было и в эфире. Что поменялось? Пиздец, так а чё ж вы не сказали? Я бы якихось пару матюків захуячив бы нормальных таких, смачных, чтобы... В тебе от зараз буде, коротше, зазор. Ти говориш любий мат. Ну, всі, які чи знаєш, а ми, коротше, відео повставляємо. А, Юра. Так, да, і... Юра, бачу, у тебе була ситуація. А ну, тихо. Юра, у тебе була ситуація, коли ти крутив в руках зарядне і приблизно прикидував, чи вийшло б на ньому повіситися. Ні, я колись. Я колись крутив зарядку, і це саме, і закрутив роман. Щось типа такого було, понімаєш? З ким зарядку? З електриком, бля? Да, з електричкою. А, це Юри дощ падає? У мене дощ не було. А Юра не замінив, поки не сказали. Він повинувся на кришу, типа. Ні, так, де дощ? Але не дощ потемніло, типа так, на горі. Я дивіться. Я дуже перепрошую, що я відключився був надовго і так довго не міг з вами зв'язатися. Я фу, будь ласка, ну викинь це, бо я не можу. Таке враження, як будто воно біля мене. Пишу тебе. Блін, ну це офігенно, я вважаю. Це вона між нами пролетіла муха була ось тільки що. І вбила муху. Кажи, кажи, Олександр Дмитрович, кажи, бо затемніє, вже пора світ включати. Да, я типа якраз хотів сказати, Юра, я тобі від імені всього стендап батл клабу, від нашого шоу. А ти знаєш, наше шоу називається «Кайдашева сім'я». Просто. Так, просто ми должны были это узнать, кто кому брат, сестра и кум, правильно? Собственно, это и получилось. Кумью мы выяснили. Да. Кто КамАЗ, мы уже знаем. Типа. Да, тут даже родственные связи. Поделился информацией, что ты майже ничего не приховывал, что ты не был таким, знаешь, Виляющим чуваком, який ні на що не може чітко дати ответ, і старався відповісти по факту. Хоча місцями був дуже дипломатичний, ну але, типа, це круто. Він просто не знав, що можна матюкатися. Кстати, блядь, вообще, это проеб полный. Я ж думав, как-то у вас там смотрит какая-то аудитория, типа 18+, і хуй с ними там, ну, типа, такое дело. А тут оказывается, понимаете? Я би разукрасив просто... эту хуйню по повній програмі. Ні, в смысле, мою річ. Это ви мало ли, може, ви подумаєте. Я так хочу їсти. Так, попав. Все, люди їсть хочуть. Да, так от, короче, Юра, дякуємо тобі. Приємно було з тобою поспілкуватися. Сподіваємось, що ти колись ще, коли наше шоу вже буде мати ще більшу аудиторію, я сподіваюся, що ти віриш, і воно буде мати в нас більшу аудиторію, ще колись ми з тобою поговоримо, і вже поговоримо, я дуже сподіваюся, не під час карантину, коли всі будуть в роботі, в справах, і коли буде там ще більше... І коли цікаві. Дмитрович попаде, на маму хохотала. От, тобі бажаємо, щоб це, в тебе все було круто в сім'ї і надалі, щоб... Сім'ї на дачі, я подумав, ти скажеш, сім'ї на дачі, ну, пускай буде так. Да, типа, дякую, що ти виділив свій час, дуже кайфово, мені сподобалося особисто, решті я навіть питати не буду, бо їм по-любому кайфанули. Я сподіваюся, що тобі теж сподобалось, ну, хоча б... Да, все супер, так. Да, все, вообще, ви мене, конечно, закидали вопросами, особенно Фура. Фура, КамАЗ.
Уміє. Хорошо, тоді, народ, як завжди, я був радий всіх бачити, особливо вас, Юра, і всіх інших теж. Тому знову ми зустрінемося через декілька днів з інакшим гостем. А тобі, Юра, папа, дякую, хорошого дня. Ти краси лучший всіх, з мама хахатала, що ти самий там лучший. Це отак треба, типа бах, якось так. Хай файв! Отак, да. Хай файв! Все, пока. Все. Пока-пока. Це, типа, можна відключатися зараз? Можна відключатися тепер. Під однією горою, коло зеленої левади, в глибокій западині стояла чимала хата, Омелька Кайдаша. Хата потонула в старому садку. Старі черешні росли скрізь по дворі і кидали від себе густу тінь. Вся кайдашева садиба ніби дихала холодком.